Одна із ключових інфраструктурних точок російського оборонпрому – склад акумуляторів в особливій економічній зоні Алабуга, де виробляють, зокрема, і шахеди. Як твердять місцеві медіа, спершу згоріла 1000 квадратних метрів, але згодом площа займання зросла до 5000. Сотням людей довелося евакуюватися. Тим часом уночі підрозділи Сил оборони України завдали ударів по низці важливих російських військових об'єктів, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, в місті Таганрог уражено потужності підприємства авіаційного науково-технічного комплексу, де здійснюється ремонт і модернізація стратегічних бомбардувальників Ту-95 та літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50. За попередньою інформацією, атака була результативною. Виникла пожежа в цеху із ремонту літаків Ту-95. Окрім того, Сили оборони вчергове завдали враження по нафтопереробному заводу «Афіпський» у Краснодарському краї РФ, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Українські дрони долетіли до Чечні та вдарили по військовому містечку Росгвардії Ахмат-Північ у Грозному. Про це повідомляють російські телеграм-канали. У четвер, 27 листопада, там пролунали вибухи безпілотників, ніби вони влучили в одну із будівель частини. Місцевий опозиційний рух стверджує, що мав фото наслідків атаки, але не публікує їх із міркувань безпеки. В регіоні того дня лунали попередження про загрозу нових ударів дронами та можливі перебої мобільного інтернету. Подробиці російська сторона традиційно не коментує. СБУ завдала нового удару по тіньовому флоту Росії. Морські дрони «Сі-Бейбі» знищили у Чорному морі 2 підсанкційні нафтотанкери «Кайро» та «Вірат». Операцію спільно провели 13-те управління військової контррозвідки СБУ та ВМС України. Найцікавіше, удар був нанесений біля узбережжя Туреччини, фактично в її територіальних водах. І це після того, як російські дрони 17 листопада атакували турецький корабель, що заходив до Ізмаїла на Одещині. Українські «Сі-Бейбі» знову довели, жоден російський танкер у Чорному морі не може почуватися у безпеці. Я запрошую до нашого ефіру Анатолія Храпчинського, заступника директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцера повітряних сил у резерві. Пане Анатолію, я вас вітаю. Вітаю. Розумію, що ситуація в акваторії Чорного моря – це далеко від того, що відбувається в повітряному просторі України. І хотілося все ж таки від вас почути стосовно цієї морської війни, яка поки що виграється і, сподіваюся, в подальшому буде виграна завдяки не тільки успішним операціям, але й завдяки певним технологічним розробкам. Ну, безумовно, треба казати про те, що відсутність свого власного флоту призвела до того, що українські інженери з синергії з українськими військовими почали шукати рішення, як може протидіяти загрози з боку Російської Федерації. Тому що Російська Федерація виводить кораблі з ракетами класу «Калібр», і це створює певну проблематику, якщо ми кажемо щодо масованих обстрілів. Знов таки рішення класичне. Давайте пригадаємо Ізраїль, який в свій час викуповував швидкісні катери, начинював їх з вибухівкою, при цьому, щоправда, використовував особовий склад, який перед влучанням цього катеру в корабель вистрибував з цієї лодки. Тут ми кажемо про більш технологічні рішення, які зараз у нас доступні, тому що все ж таки відбувається певний такий демократизація технологій, яка дозволена використовувати деякі інструменти щодо там віддаленого керування і так далі. І це призводить до того, що в принципі оце, на мій погляд, я думаю, що на погляд більшості українців, найкращі санкції, які можна вводити проти Російської Федерації. Тобто позбавляти інструментів тіньового флоту, позбавляти інструментів зброї, позбавляти будь-яких можливостей Російську Федерацію або вести війну, або заробляти для того, щоб вести цю війну.
Ну, звісно, серед цих дієвих санкцій є і, скажімо, санкції, беремо це в лапки, і західного зразка, тобто виробництва західних країн, але хотілося бачити більше з написом «Зроблено в Україні». Я саме говорю про наші можливості зростаючі, це і «Фламінго», і «Довгі Нептуни». А чи готова Росія до такого нарощення, ну, не тільки кількісного, але і в відстанях, якщо будемо вимірювати? Ну, одна із претензій Російської Федерації – це позбавлення нас можливості далекобійного озброєння. Тобто в тих, так би мовити, в тих 28 пунктів була одна із вимог – це позбавити нас можливості виробляти зброю. Більше давайте будемо відверто вже казати про те, що виробництво такої зброї – це занепокоює не тільки Російську Федерацію, а й наших західних партнерів. Але при цьому всьому треба казати про те, що у нас не було вибору, тому що коли ми зверталися до наших партнерів, вони не надавали нам такої кількості зброї, яка нам потрібна для того, щоб наносити або удари в межах middle strike, тобто ми кажемо про 300-400 кілометрову зону, де знаходяться основні пускові майданчики для безпілотників типу «Шахед», де знаходиться 9 там оперативних аеродромів, з яких запускається тактична авіація Російської Федерації з керованими авіабомбами. Тому тут винахід українських інженерів дозволив вдосконалювати його, і ми кажемо зараз про те, що ми можемо працювати на глибину 3000 кілометрів. Знову таки, давайте зауважимо, що ми постійно кажемо про те, що треба нарощувати кількість БК, які ми доносимо до потрібної ділянки, але тут хотів би привести приклад завод Бірієва нещодавно, по якому відбувалися удари. Тут треба зауважити, що завод має певні цехи, де відбувається, так би мовити, є наявне обладнання, яке потребує там серйозної калібровки, серйозної точності, і навіть невеликий підрив поряд з такими стендами може призвести до втрати можливості технології перевірки будь-якого обладнання на цих стендах. Тобто ми кажемо про те, що в будь-якому випадку, маючи якісну розвідку, ми можемо точково бити по дуже болючих містах на території Російської Федерації. Ну, принаймні те, що ми зараз бачимо, це зменшення видобутку або обробки нафти, і це за рахунок наших ударних безпілотників, які не мають там понад 400 кілограмів вибухових елементів. Але тим не менше наслідки для Російської Федерації колосальні. Саме тому Росія активно зараз нарощує системи протиповітряної оборони в Московському регіоні. Тут слушно було б зауважити нещодавно оприлюднена інформація, де в принципі системи, які дозволяють захищати Москву і Ленінградську область, це здебільшого системи, які протидіють безпілотникам. Це так би невеликий натяк, куди нам треба рухатися, які нам треба будувати ракети, не просто крилати, а вже йти в балістику. Цікаво підмітили. Дякую, пане Анатолію, що відповіли на питання, долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами наживо.